Ці діти особливі. На те, що іншим дістається просто так, вони змушені чекати. Вихованці інтернатів, діти-сироти, напівсироти, діти з малозабезпечених сімей і діти-інваліди. Підопічні активістів благодійної ініціативи «Розфарбуй життя». Волонтери вже побували у інтернатах Ізяслава, Солобковець, Антонін та Меджибожа. Цього разу члени благодійної ініціативи вперше відвідують Голенищівську школу-інтернат у Чемеровецькому районі. Найбільше, що необхідне, це нижня білизна. Тобто це таке трусики, маючки. І діти там віком від 9 до 18 років. Це хімія, порошки, шампуні, там банні принади, зубні пасти, от. Потім мила. Мила неважливо, або рідкі, або такі. Також той інтернат потребує принтер. Візит до інтернату планується 2 жовтня. Волонтери потребують і транспорту. Тож усі, хто може чимось допомогти, звертайтеся за телефоном, який на екрані.